У криницях села Михайлівці Красилівського району води катма. Михайло Андрійович, місцевий житель, спробував викачати відро води з криниці загального користування. Як бачите, навіть на глибині кількох десятків метрів набрати бодай третину відра не вдається. Тим часом селяни мають споживати воду самі, митися, прати, поливати городину і напувати худобу. Сподіватися, що криниці, викопані до рівня ґрунтових вод, без дощів наповняться водою, марно. Побудова водогону проблему б розв'язала, але ж це питання 8 мільйонів гривень. Михайлівецький сільський голова Василь Шевчук на сході села звітує про виконання програми водопостачання, у рамках якої тільки на виготовлення проектно-кошторисної документації пішло 35 тисяч гривень. Тож про воду в кранах селяни можуть хіба що помріяти. Виходом може стати водозабір із свердловин на території трьох сіл, але на ремонт хоча б двох із них потрібно 500 тисяч. Представники районної ради й адміністрації кажуть, навіть одна свердловина може врятувати жителів. Знаходиться вона на подвір'ї школи. Викопали її на глибину 200 метрів, коли зрозуміли, навчальний заклад без води бути не може. Директор школи не проти такої пропозиції, але ж і тут перешкоди. Для цього треба, щоб фахівці перевірили потужність насосу, який встановлений, чи він зможе закачувати цю воду, а користуватися, це буде ще краще, тому що чим більше ми вибираємо води, тим вона виходить краще. Однак свердловина на балансі районного управління освіти, який оплачує витрати електроенергії. Та й коли свердловину передадуть на баланс сільської ради, вчителі турбуються, чи не заважатимуть сторонні люди навчальному процесу. Сам перед буде турбувати дійсно безпека дітей. Проте всі ці питання уже другорядні. Головне, вихід у селян є. І не захмарний, а цілком реальний. Світлана Поробок, Андрій Лазарук з Красилівського району для інформаційного випуску.